So a bit more freedom. На початку, каже пан Ерік, я буду стоячи говорити, щоб відчувати більше волі і свободи. So the image over here, this is an image around 2000, I think. This was the origin of CREW, the three people who started with CREW. Now we have a new CREW. They are around somewhere. There is Valerie, Vedle, Irina, and Koen. But so this is what was at the start. Two scientists and one artist. Тут ви бачите світлину, і на цій світлині є група зображена, група людей, які починали в 2000 році працювати в такій творчій групі, яка називається CREW. Але зараз пройшло багато часу, і склад цієї творчої групи трошки змінився, і зараз в ній працюють вже трошки інші люди, окрім Еріка. І він представив своїх учасників, їх прізвища ви можете побачити в брошурі. So I will start off to go back to 2000 when we decided to make a performance with a person who was nearly fully paralyzed. He was paralyzed up to his neck. The idea was that since he needed technology to survive in his real life, working performance about technology would have a kind of a more pressing need. Тоді я хотів би повернутися до 2000 року. І тоді у нас виникла перша думка про створення такого перформансу. І перформанс ми цей створили за участі людини, яка була абсолютно паралізована. Це була людина з інвалідністю, він не міг рухатися, його тіло не могло рухатися аж до шиї. І, власне, виникала потреба якимось чином замінити чи створити для нього можливості рухатись, і оця основна думка і лягла в основу нашого проєкту тодішнього. So he was lying on his back on the stage, and he had some tools fixed at his head, on his mouth, at his head, which were connected to electronic devices in order to steer the robotic arm which was in between his legs, and also other tools upon the stage. Ця людина лежала на спині, на сцені, і до його голови, до його рота були прилаштовані різні інструменти. Електронні інструменти були також підключені до них, таким чином, щоб він тими обмеженою кількістю, власне, м'язів, якими він міг рухати, він міг би управляти отакою механічною рукою, нібито таким механічним роботом, який був прилаштований поміж ніг. And so, if with the robotic arm he wanted to take, for instance, a glass here, he needed to know, of course, where is the glass? How do I move? And how we needed to find a way to do that. Now, we tried many things, and then a very simple thing which worked very well was to have the camera attached at the hand, at the claw of the robot. So it is not a natural situation, but like that, he could see at the screen near to him where the hand was. Для того, щоб за допомогою цієї механічної руки, яку ми до нього прилаштували, він міг виконувати якісь дії, ну, наприклад, взяти шклянку, яка би стояла десь у нього за спиною, то йому потрібно було бачити той простір, в якому він знаходиться, бачити те місце, в якому знаходиться ця шклянка. І ми вирішили, що це можна буде забезпечити за допомогою камери. І камеру ми цю прилаштували на кіготь оцієї механічної руки, яку ми прилаштували до нього. Він рухав цією рукою, камера рухалась разом з ним, і вона давала йому уявлення про той простір, де він перебуває і де знаходяться предмети, яких він торкався. So the performance itself went very well. It was a very emotional performance. Сам цей перформанс дуже успішно пройшов. Це було дуже емоційно. And the public was deeply touched by the man who was doing all this while he was really locked in his body. І всі глядачі були дуже зворушені, тому що вони спостерігали, як людина, яка була, власне, в'язнем в своєму власному тілі, все ж таки могла виконувати певні дії. I was more intrigued by what he said afterwards.
he said for him this was a way finally to get out of his body, and he had felt in a very strange way as having a new body. That is what we call in medical terms a prosthesis. Але мене вразило набагато більше те, що він сказав після цього перформансу. Він сказав, що коли він виконував всі ці дії, він відчув абсолютно унікальні для себе відчуття. У нього було таке відчуття, нібито він вийшов, звільнився від свого тіла і отримав щось нове. І, звичайно, ми йому забезпечили таку можливість завдяки тому протезу, по суті, який ми для нього сконструювали. So it means that the brain makes no more distinction between the machine and your body. І це означає, що по суті мізки наші, наш мозок, відрізняє, а може і не відрізняти самі частини, скажімо, нашого тіла, чи якісь механічні речі, чи пристрої, якщо ми належним чином налаштуємо наш мозок. So that was fascinating. As theater makers, we were absolutely fascinated by what he said. And so the conclusion, of course, was the next performance we make, we must not be looking upon somewhat like that. The next performance, we need to have the audience there. We need to have the audience in the prosthesis, in the machine. Звичайно, всіх вразив такий результат нашого перформансу, і, звичайно, ми подумали, що треба йти далі. І ми подумали, що наступний перформанс, який ми будемо створювати, ми не будемо, власне, використовувати людину, яка нерухомо лежить на сцені, а навпаки, ми залучимо наших глядачів, щоб глядачі стали частиною оцього середовища, протетичного середовища, тобто середовище, яке би діяло як протез, і в ньому були наші глядачі. So anyway, that was the wish and that was the artistic idea. So we went to a big theater house and we went to the government to say, give us a budget so that we can develop something to have the audience have a new kind of body and make a kind of a virtual production, which in the same time is like a kind of real. І ми були заворожені цією ідеєю, ми вирішили зробити цей новий перформанс, і ми хотіли поєднати тут мистецтво і, скажімо, такі якісь технологічні речі. І ми звернулися до уряду за фінансовою допомогою, ми сказали, що ми готові і хотіли би створити такий перформанс, там, де наші глядачі, тобто ви всі, брали би участь як безпосередні учасники у такому протетичному середовищі. At that moment, virtual reality did already exist, of course. It was used in many or in few, rather, American universities, and it was computer-based. So you had computer graphics, and you could look at different positions at them, and you could move around. But that was mainly what computer virtual reality with headsets was about. На той час вже існувала віртуальна реальність, дуже багато цих програм було в університетах американських, вони досліджувалися, все це було зроблено на основі комп'ютерів, там була комп'ютерна графіка, і людина могла там рухати і щось змінювати в цій комп'ютерній графіці, але це, власне, було не те, чого ми бажали, чого ми хотіли. Ми хотіли зробити людину частиною цього процесу. And most of all, the equipment was very expensive. You needed very fast computers like silicon graphics. This was all very expensive. Also, the headsets were very heavy, very expensive. So we had a problem, and we tried to make a way around it. І, звичайно, для того, щоб подібні проекти робити, треба було мати дуже складне устаткування, дуже дороге устаткування, дуже швидкі і дорогі комп'ютери. Крім того, всі ці пристрої, які монтувалися на шоломах на голові учасників, також були дорогими і дуже важкими. І тому ми почали думати і міркувати, яким чином створити свою власну технологію. So, first of all, we needed to start experimenting with simple things, like нам треба було почати експериментувати, досліджувати такі прості речі. Наприклад, a very simple thing is if I would have a headset, so a head-mounted display, so video goggles upon my head, and I would be able to track the position of my head, and then that position of my head would be sent to a motorized camera a bit further in another room, so I would be moving together with the camera.
I would have the feeling probably of being in that room. Ну і ми подумали, що можна створити таке устаткування, щоб ми його прилаштували до голови, і там би у нас був монітор. На цей монітор транслювалися би певні зображення, і, скажімо, зображення із якоїсь іншої кімнати, і оскільки людина би дивилася на цей монітор, то в неї, мабуть, відчувала б через ці окуляри 3D, і у неї було б відчуття, що вона потрапила в суміжну кімнату, яка знаходиться поруч. Or an experiment which was even more simple is we would simply fix a video camera, a small video camera upon our head and steer the signal right back to the headset, the head-mounted display, so a one-to-one situation, and then sitting in a wheelchair and someone pulling you around. Ну, і бо ми ще більш такі прості експерименти також робили. Ну, наприклад, можна було поставити на оцей шолом на голові людини камеру, відеокамеру, і транслювати зображення з цієї відеокамери в ці окуляри 3D, які надіті на людину, а людину можна було посадити у інвалідний візок, штовхати, переміщати і отримувати певний ефект. So these are very simple experiments, yet the problem was everybody got sick. Everybody. Ну, ви знаєте, це було просто такі експерименти, такі досліди поставити, але виникла величезна проблема, тому що всі, над ким ці експерименти провадили, їх нудило. We had no idea why, and after a while we were like panicking, because of course the date for a premiere had already been set by the theatric house, and so not even at a very simple basis it was not working at all. The body was resisting. Ну і, звичайно, нас охопила просто паніка, тому що ми не знали, як з цим впоратись, чому так ставалося, а ми ж пообіцяли зробити перформанс, гроші дали, прем'єр-міністр мав прийти на цей перший перформанс, сісти в першому ряді, а ми не знали, як вирішити цю проблему. So, more experimenting, and there was a very simple thing which suddenly changed things. Ну, ми і далі продовжували експериментувати, і нарешті ми натрапили на одне таке дуже просте рішення, яке, по суті, поміняло абсолютно всю цю систему. So, if I would be pulling you in a wheelchair, you would get sick. But if I would having you on a bed and pulling you around in a bed, there would not be any problem. Ну, якщо посадити людину у інвалідний візок, штовхати з усім цим устаткуванням і з цими всіми образами, які транслюються, то людину нудити починала. Але ми зрозуміли, якщо людину покласти на, ну, нібито такі ноші чи ліжко в горизонтальному положенні, то ця нудота пропадала, ефект був абсолютно іншим. So we were running around in university with beds and cameras and computers behind, and that was working. And then a new thing. If you have this headset on, and I give you a particular image, and you have earphones, and then we would very slowly lift you, or the opposite, you would be standing and we would very slowly bring you down, your body would not know what is happening. Ну і ми почали бігати з тими ліжками, ношами по університету, з комп'ютерами скрізь. А потім в результаті цих експериментів ми ще зрозуміли, що якщо ми будемо транслювати певне зображення в ці окуляри 3D людині, а при цьому ще на людину надінемо навушники і будемо транслювати певні звуки, і будемо людину цю міняти положення дуже обережно і дуже повільно, то у людини будуть виникати абсолютно нові відчуття. І жодної нудоти, і нові цікаві, абсолютно неочікувані відчуття. You can try this yourself at home with your eyes closed if you want, but the nice thing is that as you tilt the bed, the body becomes lighter. And vice versa, if I would do the same thing very slowly and bring you up, your body would quite simply feel heavier. Ну і ми зрозуміли, що от коли людину дуже повільно, дуже обережно, так би мовити, нахиляти на цьому ліжку вниз, то у людини буде виникати відчуття, що тіло стало набагато легшим. І якщо навпаки повертати в такий первісний стан дуже обережно і дуже повільно, то тіло починало відчувати більшу вагу. You can go much further than this. So very quickly it became clear that if you do it carefully,
you can make the body believe nearly anything. Our sense of perception is very fragile and it's very easy to manipulate it. В результаті всіх цих експериментів ми з'ясували і зрозуміли дуже важливу річ, що якщо дуже обережно поводитися з власним тілом і власним, так би мовити, відчуттям, то можна досягти такої гнучкості цих відчуттів. І можна ці відчуття переформатовувати, якщо правильно знайти всі ці рухи і робити це дуже обережно. По суті, ми можемо міняти наше сприйняття. So that is how we went on. Finally, we made a kind of performance with a complete set, a complete decor for four people at the same time. We had a special kind of beds. We had live performance, actors live performing. The people would be able to see through their headsets because there were cameras upon it, and we would manipulate all that. Ну і ми створили спеціальне середовище для проведення таких перформансів. Так, у нас були там такі ніби ліжка, у нас було спеціальне освітлення, у нас були певні актори, люди могли бачити всі, значить, ці зображення через окуляри, і були прилаштовані весь цей інструментарій до їхніх шоломів на голові. І таким чином ми створювали таке особливе середовище для проведення таких перформансів. It was also immediately clear that if you would just use it for the image, it was very boring. Але ми також зрозуміли, що якщо просто використовувати цю технологію, знайдену нами, щоб просто транслювати певні зображення, то це буде нудно. That had to do at that moment with the quality of the cameras, but also for other things. And so since we were from theater, we knew immediately we had to do something performative with these tools. So we started using the beds, using the camera, moving people, and making a kind of a dramaturgy so that it became interesting in terms of it's not only an experience, but you're trying to make something clear. І, власне, оце відчуття того, що все це нудно, виникало також і через те, що, може, і камери були не дуже хорошої якості, але ми всі були родом із театру. І ми дуже добре розуміли, що має бути певне дійство долучено до всіх цих наших експериментів. Щоб щось втраплялося з цими ліжками, на яких лежать люди, ми мали ввести туди якісь елементи перформативності, щоб це більше нагадувало театр. Then the premiere was approaching, but frankly we were all very scared because we had no idea what the people from the theater world would think of this kind of performance, where you were fixed against the bed, all kind of things were being done to you, whether it was live or not, it wasn't clear, whether it was here or not, or now, it wasn't clear at all. But so this kind of confusion, what was the audience going to make out of this? Ну і час прем'єри наближався, ми дуже хвилювалися, дуже переживали, тому що ми ж не знали, як воно все вийде, як люди будуть сприймати це, бо люди ж думали, що вони прийдуть в театр, а тут їх будуть класти на якісь ліжка, до них будуть примонтачувати різне устаткування, і по суті ми не знали, яка буде реакція публіки на всі ці речі. Actually, the relief was good. So during the press conference, the first critic who went in, he described it in a newspaper later on. It was very strange. I saw myself being brought into a room, and then in a strange way, I left my body. Але після цієї вистави, значить, була дана прес-конференція, і потім почали писати статті критики, і один із них написав, що це було все дуже дивно, відчуття були дивні, мені здавалося, що я потрапив в якусь кімнату і, власне, не відчував свого тіла, чи зовсім по-іншому відчував своє тіло. So, from there on, we have been making all kinds of performances using these tools. It was no longer with motorized cameras. Philip custom-made all kinds of omnidirectional cameras. He made an own system to stream it, to edit. Everything was made from scratch. And actually, it was the very first system based upon video to produce that kind of virtual reality.
Ну, і ми почали працювати далі. Ми перестали використовувати те первинне устаткування, яке у нас було. Наш Філіп сконструював спеціальні камери, спеціальні інструменти, абсолютно все з нуля, все нове. І, власне, ми використовували відеозаписи також для того, щоб сконструювати оцю віртуальну реальність, сконструйовану нами, альтернативну віртуальну реальність. What is nice about all these kind of new tools and kind of new media which come into existence is that they produce new things which learn us something about ourselves, and they learn us something about the media which was just before existing. От дуже цінно в використанні таких нових інструментів і нових підходів є те, що, по-перше, вони дозволяють нам щось нове дізнатися про нас самих, і також дуже багато нових речей дізнатися про те середовище, в якому ми знаходимося, і дізнатися багато чого нового про ту медіа, в яких ми з вами живемо і працюємо. We've been working a lot with neurologists, psychiatrists, psychophysicists, all these kind of people who are intrigued what was happening inside, because we are rational people, we think, but at the same time it's very easy to distort our notion of reality and what is going on in very simple means. So Ми, звичайно, працювали і з фахівцями і психології, і психіатрії, нейрофізіологами, неврологами. І все це було дуже цікаво, тому що всіх цікавили ці питання, тому що ми є, ну так мовити, розумними істотами, але за допомогою досить простих і нескладних маніпуляцій можна, власне, змінити наше сприйняття, перекрутити все те, що ми бачимо і відчуваємо. Because it was interesting from the scientific point of view, we then were invited in several EU research, scientific and technological programs to work further on it and to study more the phenomena. Це, звичайно, було дуже цікаво з наукової точки зору, і тому ми запросили різних дослідників із країн Європейського Союзу для того, щоб вони з нами працювали і досліджували ці нові феномени. So I think I now show you some pictures of what I've been talking about. Гадаю, що вже час показати вам певні зображення, про які я вам говорив. There is one thing more which is funny to see nowadays. Є ще одна річ, яку досить, ну так, знаєте, смішно спостерігати на сьогодні. So looking back to the media we had before, I mean cinema, Якщо ми будемо говорити про медійні засоби, якими ми користувалися в минулому, скажімо, кіно. Working with this media, you now look very different at it. То от зараз ми працюємо з цими новими медійними засобами і працюємо абсолютно по-іншому. In fact, something like cinema is an extreme language in which I want to make something clear to you by showing you something from this angle of view, from that angle of view, in this order of an image, one image after another. It's a very clear language to tell you something very specific. That is what cinema is. Ну, якщо ми будемо говорити про кіно, то тут використовуються, ну, так би мовити, такі дуже екстремальні засоби передачі певних думок чи певних образів. Тобто вони дуже чіткі. Вам показують певні там предмети чи сцени, чи дії то з одного ракурсу, то з другого ракурсу, то з одного кута, то з іншого кута. Одне зображення за другим. Вони слідують одне за другим. І це така дуже точна і проста мова. Inside of this medium, as a director, if you want to tell something, I can never know when you are going to look at what. Але коли ти є режисером і постановником от таких дійств і перформансів, про які я кажу, там, де учасник є дієвою особою і частиною цього перформансу, режисер ніколи не знає, в який момент, куди подивиться ця людина і що вона побачить, на відміну від кіно. So if I want to work with you in a performance, I need more a kind of a dialogue, like a dance. I need to take your
will and your desires and your reaction and your personality into account. І тому, коли я працюю як режисер от у таких перформансах, то я повинен нібито підтримувати весь час діалог із глядачем чи учасником цього перформансу. Я повинен весь час звертати увагу на цю людину, думати і передбачати, що вона зробить, що вона подумає, що вона побачить. And that is why it is logical to come from theater to work with these kind of new possibilities. It is logical coming from theater. Ну і, власне, оця логіка, вона коріниться в театрі. І, по суті, ми всі з театру, всі ці фахівці, і вони такою логікою керувалися. Okay, let's now have some images. Ну, а зараз давайте подивимося на деякі зображення. This is the man I was talking about. So. Ну, це те, про що я вам говорив, це людина, яка була у нас головним героєм в нашому першому перформансі. At the left, this is his real life at home, and that was inside of the performance. Ну, і ви бачите, що тут він лежить, і тут, значить, так було сконструйовано цей перформанс. This is the situation with the beds I described. А це от ті наші експерименти, які ми провадили з ліжками, з ношами. Пам'ятаєте, я вам описував їх. And you see our very first cameras, which were pretty huge and pretty bulky. І тут ви бачите ті перші камери, які ми використовували, вони великі були і такі дуже масивні. That is the set up there which we're using, the decor. So. А тут ви бачите декорації, які ми використовували, лаштунки там. This was the next step where we started walking around with these people. We call them immersants. Ну, а тут ви бачите наступний етап нашого експериментування. Це коли ми почали учасників цього дійства, власне, вони називають їх імерсанти, тобто ті, хто занурюються. Да? І взагалі цей театр називається театр імерсійний, да? А той, хто є учасником цього дійства, називається імерсант. То тут оце він показує, як вони почали рухати, ходити за своїми імерсантами. And this was a kind of a story. It was about Alzheimer. І тут ми вже в цьому перформансі застосували певний сюжет, історію подавали. І це була, власне, історія, яка стосувалася хвороби пацієнта, який хворий на хворобу Альцгеймера. The immersant would enter a place, would be walking around, but at the same time we would be filming from his position. He wouldn't know that. But then we would use his own footage to sometimes send back to him so that we could use his own time to play with. So we could play with his memory, to say in a way. Тобто тут оцей самий імерсант носив на голові, в нього була прилаштована камера, в нього був перед ним монітор, і він ішов, дивився на монітор, камера записувала, але вони транслювали ці записи, які були зроблені камерою з його голови, начебто, які він бачив зараз, вони йому транслювали з певним лагом, трошки пізніше, ніж вони були записані. І таким чином вони створювали оце відчуття от відставання в часі, що людина не бачила реального середовища, а таке, яке було вже нібито уявним. So there would be several cameras. There would be cameras upon his head, and there would also be cameras running around, like here. Ну і там ми використовували декілька камер. Одна камера була прилаштована на голові, а там іще були додаткові камери, він вам показав їх указкою. So that means that we could have you running, you would be following yourself from 20 minutes ago, and then at a certain moment we would ask you, now go and pass yourself, and then strangely enough you saw yourself raising an arm, so you were passing yourself in real time. Тобто тут такі ефекти були дуже цікаві і дуже складні. Ми, значить, записували той рух, людина рухалась, але те, що вони записували, не демонструвалося зразу людині. І людина просто йшла, щось бачила, а потім раптом їй починали показувати те, що було записано, скажімо, там 20 хвилин тому. І потім людина бачила перед собою своє власне зображення. Тобто вона нібито стикалася сама з собою в певний момент.
So that was linked with Alzheimer. When you were in the performance as an immersant, it would be very confusing because we would be structuring your own experience all the time, backward and forth, and Ну і таким чином, от цей імерсант під час цього перформансу перебував в такій сконструйованій середовищі, в конструйованому середовищі, і дійсно були повні відчуття такої плутанини. Людина була абсолютно дезорієнтована, заплутана. І це, мабуть, дуже близько до тих відчуттів, які відчуває людина хвора на Альцгеймер. And so at the inside, it was about Alzheimer. It's the experience what it is. So it is losing the track of your history. And at the outside, for people, it was clear what was happening. So you have an inside and an outside story. Тобто це, по суті, було таке реконструювання відчуттів людини, яка хворіє на Альцгеймер, яка, власне, дезорієнтована, яка не розуміє, що з нею трапляється наразі, і губить якісь певні пам'ять, відчуття. І все це, власне, було сконструйовано всередині людини. А ззовні можна було спостерігати реальну ситуацію, і тут було такий неспівпадіння цих ситуацій, і, власне, людина відчувала те, що трапляється з пацієнтами, які хворі на Альцгеймер. This was taking it further. So sometimes people said, how can I be standing there when I'm here? Дуже часто після цього люди казали, як я міг бути тут одночасно, але я ж там був, в іншому місці, так людині здавалося. But the answer is simple, it's a camera. А відповідь на це була дуже проста, тому що це була камера, яка просто попередньо щось засняла, а потім ти бачив те, що трапляється зараз з тобою. But because you have been immersed, because you're a dramaturgy, because you're moving all the time, you are in an environment and not just looking at images, you get to feel like this. І особливо в тих випадках, коли ми примушували нашого імерсанта рухатися, весь час змінювалося середовище, в якому ця людина знаходилася, і тому у нього, значить, мінялося сприйняття, і виникало враження, що він чи вона була в абсолютно іншій кімнаті, обстановку якої ми демонстрували по відеозапису. These were experiments to do the same thing a long distance. So there was, through a satellite, we were streaming signals. People were doing things at distance, having cameras, and then using each other's body to do things. So for a while you would be in your own body, and then for a while you would be live into the body of someone else, and then you had to synchronize each other, things like that. So. По суті, вони використовували записи різними камерами з різних кутів, з різних ракурсів. Вони передавали ці сигнали дистанційно. І таким чином у людей виникало відчуття, що вони нібито користувалися якимось іншим тілом, а не своїм. Тому що ці образи їм, власне, передавалися на монітори. These are some other experiments we did in the EU research programs. This was in fact to make a kind of a mix in between film and immersion. Can we look at a movie and while looking at the image change the perspective of the movie? Because as I move, my perspective of you changes, of course. Could I reproduce that in an installation? А тут є фотографії, які вони зробили під час проведення певних експериментів із дослідниками з Європейського Союзу. І тут ці експерименти, власне, були на основі використання фільмів, кінофільмів, а також оцієї технології занурення. Тобто, коли людина дивилась кінофільм, і при цьому вона була нібито занурена в інше середовище, вона рухалася, і вони вивчали, яким чином міняється сприйняття людини. So we did this together with Fraunhofer. It's important to mention it is film, so it's not computer, it is cinema. Тут я хотів би просто підкреслити, що тут не використовуються комп'ютерні зображення і графіка, а це кінофільм, кіно. But so you could see as you move in front of the image, it adapts its perspective.
Тобто, коли людина рухалась, одночасно спостерігаючи цей фільм і використовуючи апаратуру на собі, то вона нібито спостерігала всі ці речі з різних кутів зору, з різної перспективи. This was trying to put everything on stage, so going back to the classic theater stage, can we stage an immersion? Тут ми все ж таки вирішили піти до витоків театрального мистецтва і повернутися на сцену. Ми почали досліджувати, чи можна такі імерсійні перформанси все ж таки винести на театральну сцену. This demanded, in fact, huge research to get everything working up on the stage, and we had to develop at that moment our own tracking system. І тут нам треба було зробити величезну кількість дослідницької роботи для того, щоб поставити такі перформанси на сцені, і нам треба було створити систему відслідковування рухів. The story was about Oedipus. So the story was about the Greek tragedy of Oedipus, the king with the eyes who pierce out his eyes. It's an old Greek tragedy, Oedipus. Pardon? Ця історія була про Ібіса. Oedipus. Well, these are other experiments and performances with using motion capture now. We are now working a lot with motion capture. So that also gives the possibility to give a virtual body to an immersant. І зараз ми продовжуємо працювати над розширенням цих експериментів, і ми використовуємо системи відслідковування рухів для того, щоб дати нові відчуття людському тілу. And then, so there was the stage, there was the classic stage. The classic stage was working very difficult, I mean. І ми вирішили виносити наші перформанси на класичну сцену театральну, і на ній було працювати дуже важко, складно. So then we went back to an elder model, of theater, which is the so-called Mysterian theater of the medieval times, which means that instead of having a fixed set and being separate from the set, people are going from one stage to another, and there are groups doing this and here. They use this, for instance, for Catholic, to show the last days of Christ. You could go from one scene to another. І тут ми використовували оцей підхід, як до середньовічного театру містерії, там, де не мінялися лаштунки, а просто актори переходили із однієї якоїсь частини сцени, де були виставлені певні декорації, в іншу. Таким чином ми робили, як колись в стародавні часи, ще на католицькі свята, скажімо, ставили містерії про Ісуса Христа. That worked in fact very well, and so that was also a possibility for us to raise the level of immersance, and so we could raise it to 55 at the same time. So that doesn't mean that everybody was being immersed at the same time, but by using a system with a rotation, you could go from one thing to another. That would mean, in fact, that at one moment you would be immersed in a group, and another group would be watching you, and then you would reverse it. And you're using each other, so everybody is a kind of an actor. And actually that's really touching to see. І, в принципі, цей метод спрацював дуже добре, і завдяки цьому ми змогли збільшити кількість учасників, кількість імерсантів в таких перформансах. І ми збільшили це число аж до 55, і це не означало, що кожен із цих 55 учасників буде імерсантом весь час. Вони мінялися ролями. Були такі моменти, де людина була імерсантом, вона була частиною цього середовища, а всі інші за нею спостерігали, а потім вони могли обмінятися ролями. І, в принципі, це спрацювало. It was a fantastic experience. We've been touring the whole of Europe with this performance. Unfortunately, we never came to Kiev, but we have been close. We've been a lot in eastern countries around here. І це були просто фантастичні перформанси, і ми з ними об'їздили всю Європу. На жаль, ми не потрапили в Київ з цим перформансом, але були дуже близько до ваших кордонів тоді. Okay, so I just show you a part of it in the movie.
Ну, я хочу вам показати частину такого перформансу, який ми Can I засняли. have some sound? А там звук у нас можна дати? Звук? You see, we are using the beds again. They are very popular. And that allows us as well to have a kind of a choreography. І тут ви бачите, що ми використовуємо вже певні рухи і навіть створювали певну хореографію для таких перформансів. So there were 5 parts. In every part you would move further in the story. Значить, цей перформанс складався із 5 частин, і значить, після кожної частини ми просувалися вже далі, значить, по цьому сюжету цього перформансу. And you see there's a lot of touching. Touching is important in these kind of things. І ви бачите, що тут дуже багато таких дотиків. І оце відчуття дотику дуже важливе для таких перформансів. There are little nice things about touching, apart from the fact that it makes you stick to the image. So we no longer trust our ears, we no longer trust our eyes, we can fool them very easily, but we do trust our touch. І оце відчуття дотику дуже важливе от в такій штучно створеній віртуальній реальності, тому що наше тіло і наш мозок не завжди довіряє тому, що ми бачимо, не завжди довіряє тому, що ми чуємо, але він точно довіряє відчуттю дотику. От коли ми до чогось торкаємося, то цьому наш мозок довіряє. And touch also at the beginning gave us a funny way to make like invisible edits. If I go, let's say at the very beginning, the idea was we need to make the people believe that they are in a other world all the time. Оце відчуття дотику також допомагало нам переносити людей, так би мовити, із однієї сцени в іншу, тобто певним чином монтувати це зображення. Тому що, власне, нашим завданням було дати таке відчуття людині, що вона побувала в різних місцях, в різні часи. І от за допомогою цих дотиків ми нібито монтували всі ці відчуття. So that means that you may not see a cut, because if I see a cut in the image, I know, oh, this must be a medium. Sorry. A cut, so if I... Ну, він знову каже про монтаж, тому що нібито, коли ви монтуєте фільм, треба плівку розрізати, щось скоротити, щось приклеїти. І вони цього ефекту, щоб людина цього не відчувала, що переривається зображення, вони його, значить, уникали, оцього відчуття перерваності, уникали за рахунок дотиків. But if I simply touch you while making a cut, you will not have noticed the cut. Тому що, якщо ви до чогось торкаєтесь, ви втрачаєте відчуття нецільності того зображення, через яке вас проводять. And apart from that, the touching allows you to play with out-of-body effects. Ну і крім того, коли ви застосовуєте дотики, то ви можете гратися і відчувати різні ефекти, які виникають поза вашим тілом, але ви їх відчуваєте. I'm not saying that you have out-of-body effects all the time, but you can see it if you have a live presentation and you see the person in front of the immersant, and you see that the immersant is trying to figure out, I see someone in front of me. It's someone else. No, it's I. This is I. No, it's not. So they start doubting all the time. You can take it further. Тобто він каже, що коли вони поєднують ці, так мовити, віртуальну реальність із демонстрацією наживо, то людина дуже часто, коли вона є імерсантом з усією цією технологією на голові, і вона бачить перед собою людину, яка діє наживо, то вона починає досліджувати, дивитися, що ця людина робить, повторювати її рухи, там він показав торкатися, чи язиком облизувати губи. And you do that quite simply by physically doing something in the image and at the same time doing that upon the person
inside. Тобто вас провокує на це той образ, який ви бачите, то зображення, яке вам демонструють, і також вас провокує на це людина, яка може стояти перед вами. We worked with neurologists, so who work all the time coming back, and so let's do some more experiments. Ми ж працювали з неврологами і з психоневрологами, і ми весь час поверталися до певних наших знахідок для того, щоб поекспериментувати над ними. And there was one neurologist who was also doing brain surgery, and he said, I can induce the same thing by, he's treating people for tinnitus, and so there's a region near to the ear, which is very sensitive to spatial location and your own body awareness. And so by working there, he sometimes had patients who said, this is very strange, I'm sitting near to myself. З нами працював один нейрохірург, який, власне, робив операції на мозку. І він казав, що є певні ділянки мозку, які, власне, відповідають за кореляцію і координацію відчуття тіла і зорових якихось відчуттів. І він казав, що оці наші винаходи могли допомогти йому, власне, належним чином провадити такі операції, щоб повертати людині можливість відчувати своє тіло. But so it sounds a bit like science fiction. It isn't. But if you think about it, that means that because nowadays all the media we are using are all based upon movement, touch. Every smartphone you have is full of sensors. There's at least 10 sensors inside. So the way we work with media, things react all the time to us. So the image I have is the image only I have because I'm doing this. So the relation to the representation has already changed quite a lot. Тут він каже, що, по суті, наш нинішній світ, в якому ми живемо, також дуже змінив стосунки, власне, змінив способи сприйняття людини. Зараз сприйняття дуже тісно пов'язано із рухом, із дотиком, із тим, що ми бачимо. Якщо навіть ми подивимося на своє повсякденне життя, то ми весь час працюємо з смартфоном. Ми його торкаємося, ми бачимо, ми його фіксуємо, ми його чуємо. І це дуже сильно впливає на наші відчуття. І, власне, на цьому вони також базують свої ці перформанси і створення, перетворення реальності, в якій людина перебуває. So the digital image is here. It's not there or there, it's here. Тобто дуже багато чого ми сприймаємо знаходиться не поза нами, не поза нашим тілом, а воно знаходиться всередині нашого тіла, всередині нашого мозку. Він впливає на сприйняття. And so as we have experienced in the years working that our perception is so fragile and that we base our thinking, our judgment upon our perception. So it's a very fragile combination. If then, as we see nowadays, that we depend more and more about tools to look further, I mean, it is very, very fragile. Тут декілька разів він повторив слово така хрупка, така вразлива. Він каже, що із усіх цих наших експериментів, які ми проводили роками, ми можемо зробити висновок, що наше сприйняття, по суті, власне, визначає нашу думку, наше життя, і воно дуже крихке. І його дійсно дуже легко впливати на нього. І вони доводять це своїми дослідами. І що більше інструментів вони використовують, що більше технологій вони використовують, то більше вони можуть впливати на сприйняття людини. Okay, so what I have telling you now is in fact the period we had between 2000 and let's say 2011. Тут я вам розказував про ті експерименти і ту роботу, яку ми провадили з 2000 року до 2010. It was discovering what could this new medium be, what is immersion, what else can it bring, how does it work? Тут ми намагалися зрозуміти і відкрити для себе, що собою являє оця імерсія, яким чином вона працює і яким чином її можна використати. And then the next step is, of course, once we now have discovered this medium, what else can we do with it?
Ну і звичайно, що ми зробили певні відкриття, ми зрозуміли певні речі, і ми почали думати, як же ми можемо надалі використовувати всі ці відкриття у нашому мистецтві. So we made performances with horror documentaries for children, for ill people, for musicians. All that we tried. Ну і ми тоді почали робити різні перформанси. І навіть такі ніби перформанси, які були наповнені жахами, спеціальні перформанси для дітей, для музикантів, для різних категорій. But could you, for instance, could we use it in education? Чи можна використовувати такі технології для освіти? Is it possible that these tools make it possible to explain things which otherwise would be very complex and maybe have it in a better or easier way? Чи можна використовувати такі інструменти і підходи для того, щоб краще пояснити певні речі, які дуже важко сприйняти і зрозуміти людям? So we made with 6 scientists from around Europe a performance about astronomy. The idea was very... Ми навіть підготували один перформанс, який стосувався астрономії. I will show you some brief excerpts. Я хотів би показати вам зараз дуже короткий такий уривок із цього перформансу. So you know that there are several visions about how the cosmos was organized. Ну, ви знаєте, що є різні погляди на те, яким чином організований, так мовити, простір в космосі. The flat Earth at the center, the sun at the center. You can go on like this. Ну, він історично підходить до цього, каже, що в історії були різні, так мовити, уявлення і про те, що центром була Земля, і про те, що Земля була пласка, і потім, значить, зрозуміли, що Сонце є центром нашої сонячної системи і таке інше. It's more complicated than that, in fact. But so але по суті все це набагато складніше і So we wanted to, to make the people perform, let's say, a solar system. І тому ми хотіли залучити людей до от такого перформансу в середині сонячної системи. It was partly virtual and partly real. So we were using real balls and real things. Це було частково віртуально, а частково і реально. Ми використовували, скажімо, м'ячики, реальні м'ячики під час цього перформансу. But just to give an example, in the past, for instance, people thought that the planets were circling around the Earth, and because some planets like Mars do something like this, they go forward, then they stop, and they go backward for a time, and then they go back. So how could they explain that? Because they were convinced that planets always move at a constant speed. Ну, наприклад, було таке уявлення, що всі планети обертаються навколо Сонця, так би мовити, в один бік весь час і роблять коло, і коло за колом. Але є і планета Марс, яка рухається вперед, потім трошки повертається назад, потім повертається знову, починає рухатися вперед. Тобто, як зрозуміти це і як відчути от такий незвичний рух? So you can see we were also doing experiments with gravity. А тут ви бачите, які ми експерименти проводили, щоб дослідити силу тяжіння. But so to give the answer to what I said, they thought that each planet is also circling, making a circle around an abstract point, and then it would be like this. So it works like this. Ну, тобто кожна планета, звичайно, рухається навколо Сонця і завершує цей круг, але вона ще рухається навколо себе. І от він вам показав, як по суті рухаються планети. Деякі такі спіральні рухи вони також проводять. And seen from the Earth, now it goes forward, and from your point of view, now it goes backwards, etc. Ну, от бачите, воно так здається, що вони рухаються вперед, потім повертаються назад, і все це повторюється. Now, if in this performance, there was like 60 people like you watching a lecture of 6 scientists about astronomy. Ну і от в нашому перформансі отак сиділа у нас аудиторія, 60 учасників, отак само, як ви сидите зараз, і вони слухають лекцію 6 спеціалістів-фахівців з астрономії. And at that side, we were doing our performance. А ми з іншого боку там свій перформанс влаштовували. So, if you saw the balls, if I would keep the ball on a line.
Ви бачите м'ячики ці, і якби я на цій лінії весь час підтримував м'ячик, and I would be swinging the ball around, і отак би його крутив навкруг себе, the man over there would be seeing the planet circling around him. Тобто людина, яка там сиділа з нашою апаратурою, вона би бачила, що навколо нього рухається планета. That is why they believed. So planets were simply circling around a Тому point. що людина вірила в те, що планети просто рухаються по колу навкруги Сонця. From the outside we see the line. Але з The line with the ball. So але це він так думав, бо так думав його мозок. Але ззовні, по суті, там рухалися м'ячики на лінії. if I now move the view from the man seeing the planet around, I move it up, he would see that the planet is not making a circle, but would be making an ellipse. Ну, а якщо б я підняв трошки вгору цю планету, яка рухається, і це би бачила людина, яка у нас була імерсантом, то він би побачив, що ця планета рухається не по простому колу, а вона рухається по еліптичній орбіті. And I don't need to explain that, because you all know that if I want to keep the ball swinging, I first need to pull, and then I need to hold it. So that means that you have a movement which goes like this, which is exactly, in fact, what Kepler discovered later on. This is what the planets do. Ну, і по суті, ви знаєте, що якщо б я на якійсь лінійці чи на вірьовочці тримав той м'ячик і хотів би, щоб він робив такі колові рухи по колу, то мені треба його нібито дати йому прискорення, запустити, і він саме і буде рухатись отакі по такій еліптоїдній траєкторії. І по суті, це було те, що винайшов Копернік, відкрив Копернік. So it's a simple example, but it shows you that you have an insight. You don't get the full answer from the inside. You have an outside, you don't get the full answer from the outside. But if you look carefully and you bring everything together after a while, you easily understand something which is nonetheless pretty complex. Ну, він каже, що це дуже простий приклад. І він каже, що цей приклад нам говорить про дуже важливу річ, що ви не можете повністю зрозуміти речі, якщо ви їх, так би мовити, спостерігаєте ніби зсередини свого тіла, там, своїм мозком. І ви не можете повністю чітку картину отримати, якщо ви спостерігаєте це за цим тільки ззовні. І тільки поєднання отаких двох поглядів і двох речей може нам дати якусь повну картину. So, can I this way maybe explain quantum physics? Can I explain space-time, things which are very difficult to grasp by intuition? Can I make it that you feel it? Ну, і є дуже багато речей, які дійсно дуже важко зрозуміти, важко, власне, ну, до кінця зрозуміти їх. І ми почали думати, що ж треба робити для того, щоб допомогти людям ці складні дуже речі викласти в такій простій формі і допомогти їм зрозуміти їх. Okay, I show you a very last image because it's a very beautiful one of two elder astronomers working together with a lady who is the virtual figure inside, because inside of the world you have someone guiding you. It's important not to be alone in that world. So it's. Ну, він зараз хоче показати вам ще одне зображення, яке дуже гарне, яке дуже красиве. І тут йдеться про те, що два фахівці з астрономії працюють з однією жінкою, яка, ну, у них є імерсантом. Вона сидить там в них в цій частині, де вони проводять ці експерименти, а всі інші спостерігають за нею іззовні. I think it's pretty touching, no? We had two elder astronomers like that. That was in the planetarium in Strasbourg. They were in there for an hour, walking around and then... Та, там у нас було два фахівці з астрономії, вони так от ходили, дуже гарно. Okay, so these are possibilities. Okay. Ну, тут я вам просто демонструю ці величезні можливості, які є. Okay, now... Okay, so I move now to the last part. We are working on a Hamlet now. We want to combine all that in a Hamlet. You all know Hamlet. Hamlet, of course, is a great play. Hamlet has not been made for virtual reality. We can be sure about that. Does it make sense to have a text-based place in a kind of
environment like this? I think it does. What we want to do is... Let us do it Okay, by okay, pieces. sorry. І зараз я хотів би перейти до заключної частини моєї лекції і хотів би розказати вам, над чим ми працюємо зараз. А працюємо ми зараз над Гамлетом. І, звичайно, може ви можете сказати, що Гамлет – це не та п'єса, яку можна взагалі перетворювати на перформанс у віртуальній реальності, але я можу з вами посперечатися і сказати, що це саме той матеріал, який дуже добре пасує і до такого методу і дуже добре ляже на такі перформанси в віртуальній реальності. Well, you know Hamlet has a problem. Ну, ви знаєте, що, по суті, Гамлет в усій п'єсі вирішує одну проблему, да? Yeah, something horrible happened. He is not sure yet. Is it true? Is the ghost a hallucination? If it is not hallucination, can I be sure he's not a devil? If he's not a devil, so he needs to find out things. Ну, ви знаєте ту ізвічну проблему, яка стоїть перед Гамлетом. Страшна річ сталася в його житті, і він весь час намагається зрозуміти, що це сталося. Чи стався якийсь страшний злочин, чи як треба діяти, як треба реагувати на цей страшний злочин, чи може нічого такого страшного і не сталося. Він весь час намагається вирішити це питання для себе. He needs to find out what is good and what is right to do. That means, will he take revenge or not? По суті, Гамлет хоче оцінити, зрозуміти, що сталося, і він повинен вирішити, як йому реагувати на цю ситуацію. І він для себе намагається вирішити, що добре і що погано, що є злом і що є благом. Чи він повинен помститися за те, що сталося з його батьком, чи він має діяти якось по-іншому. And this ghost, of course, is driving him mad. Ну, і ви пам'ятаєте того привида, да, який йому щось намагається підказати. So it is the first play with a thinking person. Ну, і по суті, це може одна із перших п'єс, де драм, да, де ми спостерігаємо за процесом мислення людини. And the thinking, of course, what is right and what is wrong has to do what is the world order, what is the kind of belief you have toward what is right and wrong. І, звичайно, для того, щоб вирішити, що є злом, а що є благом, що правильно, що неправильно, треба мати певні погляди, певні вірування. І, власне, на цих поглядах, на цих віруваннях і має базуватися відповідь, що є злом, що є благом, що є правильно, що невірно. And in the case of Hamlet, so what is, you have two entirely different world views in the 16th and in the 17th century. The 16th century is still very much a medieval way of thinking, and the 17th century is pre-modernity. І от якраз історія Гамлета розгортається на стику двох століть – 16-го і 17-го століття. 16 століття – це все ще середньовіччя, і там панує такий середньовічний спосіб мислення. А 17 століття, на відміну, вже ми можемо сказати, що існує такий модерний спосіб мислення, сучасний. And Hamlet is right into the middle. І от на цій межі якраз і міркує Гамлет про те, що добре, а що погано. So he is not the person who is not able to take a decision, the melancholic person. That is not Hamlet. Тобто він не може прийняти рішення. It is a choice we all have to make. Like, what is your reference to take a decision? Тобто, для того, щоб прийняти рішення, треба на щось послатися, на якісь певні норми. And reading a lot about Hamlet and reading a lot about the times of Hamlet, fantastic thing came out about the time and the place he was living in and what was happening at that very moment, things which in fact are appearing in the play.
Ну і коли дуже уважно читаєш і саму п'єсу «Гамлет», і коли дуже уважно вивчаєш всі те історичне тло, на якому, власне, розгортаються ці події, коли вивчаєш історію і якусь матеріальну культуру, яка стосується цього періоду, то ти починаєш розуміти, от чому така була боротьба, так би мовити, з точки зору прийняття правильного рішення в мізках Гамлета. I'm not only talking about political or religious happenings, I'm also talking about science, scientific discoveries which made the world change 20 years after that. І тут я говорю не тільки про якісь там політичні зміни, які траплялися, але я тут хотів би і нагадати вам про такі наукові відкриття, які, по суті, сталися через 20 років після написання цієї п'єси, і вони, по суті, змінили абсолютно ставлення до світу. Okay, so this will be the last part. This is about, we are having two performances about Hamlet this year. One is a complicated one in which, like Terra Nova, like the thing with astronomy, we will have people rotating. People will have a body, a virtual body at moments. At other moments they will be simply watching in augmented reality, in full reality. They will be doing things for the other. You will enter places you have never seen before. Or you will have other people seeing those places and doing things for you. So that's a bit a construct. Ну, він тут хоче розказати вам про, наскільки я зрозуміла, що вони збираються, власне, ці перформанси поставити в наступному році. І їх буде два. Значить, один буде простіший, інший буде складніший. В одному із перформансів вони будуть ділити, так би мовити, аудиторію на тих, хто буде занурюватися у цей процес, на тих, хто буде спостерігати. На них будуть вдягати спеціальні такі костюми, які будуть давати їм відчуття, так би мовити, руху в іншому тілі. Вони дуже часто будуть мінятися, учасники цього перформансу, ролями, чи спостерігати, чи самі виконувати певні дії у якості імерсантів. Вони будуть потрапляти в якісь абсолютно інші середовища, інші приміщення. This is a fantastic image which is called the fool's cap of the 17th century. Yeah, it's a detail. The fool's cap, the fool, yeah, like the jester or. Ну, це такий дуже, йому дуже подобається цей образ. Це така ніби шапка дурня. Yeah. So, wait. Go back forward. No. Oh. Wait. Hang on. Wait. We are at the wrong place. Hang on. Wait. Шапка блазня, так краще сказати. Бо дурень то англійською мовою, а блазень то по-нашому. Okay, this is the thing we do in May. От такий You mean in May this year? In May this year, yes. Ага, от тут ви бачите нариси такі перформансу, які вони будуть, власне, демонструвати в травні цього року. And this is later on. This is. А це буде пізніше. Where is it covered? Okay. So it has to do with Hamlet and astronomy, as I said. Ну, я вам хотів сказати, що от у нас, так би мовити, цей перформанс буде демонструвати зв'язок поміж цими міркуваннями Гамлета і тим впливом, який на зміну епохи мала астрономія і такі значні астрономічні відкриття. So in 1572 у 1572 році there was a supernova in the sky, which was being observed by Tycho Brahe, a Danish astronomer. Супернова з'явилася на небі, і її спостерігав Тихо Браха, який був астрономом із Данії. It sounds simple, but it was something which was not possible at that moment. Ну, воно здавалося ніби все просто, але тоді це звучало просто абсолютно невирогідним і неможливим на той час.
there was a firm belief that the stars at the outside, you had a fixed stars. You had all spheres, some in crystal, and in between of the crystal spheres you had the planets circling, and at the outer side you had the fixed stars. Ну, тоді, на той час, уявлення про, власне, Вселенну були зовсім іншими, ніж зараз, і вважалося, що є певний такий кришталевий купол, в розрізах цього купола оберталися планети, а над цим куполом вже знаходилися зірки, які були в абсолютно незмінних позиціях. Вони були зафіксовані в одній позиції. This came from Aristotle, in fact. Ну, по суті, Арістотель був автором такої теорії. So the idea was simple. When they were observing the stars, they could see that they could measure the parallax of some stars. Ну і коли досліджували і спостерігали за зорями, то вони могли вимірювати відстані між певними зорями. Those were called the wandering stars, the seven planets. Також це, так мовити, транслювалося на положення 7 планет. And the others, they couldn't see any parallax. So there were only two possibilities. Either these stars were infinitely far away so that we could not measure any change. А деякі зорі, вони просто не спостерігали, не могли побачити, як змінюють позиції певні зорі. І тому вони вважали, що це через те, що вони надто далеко, і тому вони не можуть зафіксувати зміни в їх позиціях. Either they were fixed. Або, і всі вірили в те, що вони просто не рухаються. Вони зафіксовані і не рухаються жодним чином. But if they wouldn't be fixed, then that would mean that the maker of everything, which also in antiquity many Greeks believed, that a maker would make an empty universe with at a corner than Earth. Ну і вони також вважали, що якщо саме так розвивається ця ситуація, то можна було би прийняти і думки таких філософів і вчених античності, які вважали, що Создатель створив нашу систему таким чином, що в одному місці сконцентровані, там, скажімо, всі зорі, вони не рухаються, а інший куток цього всесвіту абсолютно пустий, порожній. Well, that didn't make any sense. Але сенсу в цьому, здавалося, нема. So everything needed a reason. A maker would make something for something. І вважалося, що є якась причина того, яким чином побудовано було всесвіт нашим Создателем. And so for 1500 years we have been working with a system like that, which after all was very precise. І 15 сторіч саме так уявляли собі сонячну систему і отак її досліджували такими інструментами, але ці дослідження були дуже точними. And from that everything else was deduced. Since God was at the center, all things came down. The way the society was organized, everything. So it was a kind of a cascade of thinking. Ну і виходячи от із такого розуміння Вселенної, яка була створена нашим Господом таким чином, і що в центрі всього творіння стояв Творець, наш Господь, то, власне, все це розповсюджувалося і на всі інші аспекти життя. Тобто воно нібито так каскадувалося із центра до периферії, із найвищої точки до нижчої рівні. So back to what we are making. So this is the set. We have motion capture, we have a cave, we have virtual reality, and we have augmented reality. Ну і тут ви бачите, яким чином ми намагаємося втілити от ці думки і ці розуміння Вселенної, яке тоді було, от в нашому перформансі. Тут є, по-перше, така статична частина, і потім прилади, які створюють віртуальну реальність. And this is the set. This is the set. The set. Це декорації, це ті лаштунки, які ми використовуємо. So,
the space for motion capture. You know what motion capture is? Ну, ми будемо використовувати такі пристрої, які, власне, фіксують і слідкують за рухом. Ну, апаратура, яка слідкує за рухом, motion capture. Вона реагує на рух. Ви знаєте, що? Ну, уявляєте собі, що це таке, він питає? Yeah, so it's a system with little dots on your body. The cameras, so 30 cameras record your movements, and out of that is made a kind of a moving avatar like you. Ну, він каже, що ця система складається із таких датчиків і невеличких камер, які встановлюються на тілі. Вони фіксують всі рухи, і потім ці рухи передаються на аватара, який рухається так само, як і людина. And then we have a cave. I will explain in a minute what a cave is. Then we have a cave in the same corner. Ну і у нас на додаток до цієї от системи, яка фіксує всі рухи, у нас створена спеціальна така печера. Я вам пізніше поясню, що це за печера. Тут ви її бачите. A computer cave is something of the 90s. So you have projections on screen, and you have someone in the middle who is wearing stereoscopic glasses. The projections are also stereoscopic. Ну, по суті, це, значить, стереоскопічні зображення, які транслюються на стіни цієї кімнати, а всередині стоїть людина, яка озброєна стереоскопічними окулярами. And the position of your eyes is being tracked, as we say all the time, as you move, and the image adapts to that. І оскільки ми весь час фіксуємо рух вашого тіла, то весь час фіксується та позиція, в якій знаходиться ваша голова, і всі ці пристрої, які транслюють зображення. І таким чином ми, відповідно, змінюємо кути трансляції. So we have been experimenting with caves like this. Ми провадили цілу низку експериментів з такими печерами. But we wanted to make a cave which was different from the caves we know. Але на цей раз ми хотіли створити іншу печеру, яка б відрізнялась від тих, з якими ми працювали раніше. Yeah. So, as I told you, you need stereoscopic projections and you need stereoscopic glasses. А я вам говорив вже, що для цього потрібні проектори стереоскопічні для того, щоб транслювати зображення, і людина має вдягти стереоскопічні окуляри. That is because we have all learned at school that we see 3D because we have two eyes. Ну, і ви знаєте, ми вже із шкільного курсу знаємо, що у нас ока два, але завдяки цьому ми можемо бачити зображення в 3D. And from all the kind of things we've been working with for a long time, we know that is not true. Ну, а оскільки ми дуже багато досліджень робили, і ми все це вивчали з нашою апаратурою, ми можемо вам точно сказати, що оцей постулат абсолютно невірний. We see space because we move. Ми бачимо простір навкруг нас, тому що ми рухаємося, а не тому, що у нас два ока. So we made a cave now 2 years ago, which we showed in Frankfurt. Ми 2 роки тому зробили печеру, яку ми продемонстрували у Франкфурті. And the idea was we will make a 3D cave without stereoscopy. І ми хотіли зробити таку печеру, яка була, де б ми не використовували стереоскопічні зображення. And the only thing we need to know is what is the position of your head. Для цього, нам треба було знати тільки в якій позиції знаходиться голова людини, над якою ми проводимо ці експерименти. So the funny antennas are meant for that. So the antennas indicate. Тут, бачите, на світлині такі смішні антени. От саме для цього ці антени і зроблені, для чого фіксувати позицію голови. Now, as you can see here, you see this young lady entering the space. There's a projection. Ну, тут ви бачите, що молода жіночка заходить в цей простір. You've seen it. So Бачите? what she did, she closed one eye. So we asked people, just close one eye as you enter. І ми попросили її закрити одне око. І ми просили тих, хто заходив в цю печеру, закривати одне око. And as she closes one eye, suddenly something pops up in front of her. Ну, і як тільки вона закриває одне око, виникає абсолютно інше зображення. Щось просто вискакує з нівідкуди. The principle is very simple, although I must say it took a very long time before we got it right.
Ну, тут ми застосували дуже простий принцип, але нам знадобилося дуже багато часу і дуже багато експериментів для того, щоб правильно сконструювати цю ситуацію. But anyway, it works, and in Frankfurt we had thousands of people going through it, and I think for nearly everybody it was pure 3D. Тобто, ну, тут він так пояснював, що одним оком людина бачить стереоскопічне зображення, якщо належним чином сфокусувати все інше. Він каже, що воно дійсно спрацювало, і сотні людей скористалися цим, пройшли у Франкфурті в цих їхній печері, і всі оцей ефект відчули. We combined it with a special kind of movies as well. It's called light field display for those who are familiar with it. Ми цей ефект використовували разом із різними, значить, показом зафільмованих якихось уривків, а також із живими виставами і рухами. And you see people running in the wall all the time. Ну, бачите, люди проходять і нібито наштовхуються на ці зображення весь час. This was the Swedish Minister of Democracy. А оце міністр демократії Швеції. And this man is the man who filmed in Kiev during the Maidan troubles from the hotel on top. This man. So. А оцей чоловік, що там був, він каже, що вони познайомилися з ним в готелі, а потім у Франкфурті, де вони демонстрували цю річ, він якраз летів в Київ. Okay, so this is what it looks like. We have at that site the virtual environment, and we will be showing the inside of the castles with many of the things you can see here already. Отут, в дальньому кутку, ви бачите ту частину, де ми будемо створювати віртуальну реальність, і там ми будемо демонструвати ну, такі фрагменти замку, і все це ми будемо конструювати за допомогою нашої апаратури, яка там стоїть. So these are some images from inside of these castles. А тут ви бачите фотографії, от як будуть виглядати інтер'єри оцих віртуальних замків, які вони будуть створювати. We will be reconstructing the labs of those time. Ми також будемо реконструювати лабораторії наукові того часу, часу Гамлета. Because I forgot to say that. When we had the first map of the 17th century of Elsinore Castle, the castle of Hamlet, the castle was built during Shakespeare's time by King Frederick. Ну, я якраз забув вам сказати, що коли ми почали досліджувати, власне, історичні документи, ми натрапили на старі мапи тих часів, коли будувався замок Ельсінор. А замок Ельсінор якраз і будувався в шекспірівські часи королем Фредеріком. We saw the castle, and near to the castle is an island, and the island is the island with the observatory of Tycho Brahe. Ну, і ми побачили на тих мапах, що був замок Ельсінор, а крім того, там ще був острівець невеличкий. І на цьому острівці якраз була і лабораторія у того знаменитого астронома Браха, який досліджував супернову. They were built together. The king spent an enormous amount of money to finance Brahe. It was 1% of the state budget a year. Ну, і це було таке дуже дороге будівництво, і король Фредерік витратив величезні кошти для того, щоб побудувати не тільки замок, а й оцю обсерваторію, там, де працював знаменитий вчений і астроном Брахе. And so the star he saw in 1572, which broke all the older theories. В 1572 році цей астроном побачив зірку, яка, по суті, зруйнувала всі попередні теорії конструкції Всесвіту. Is very probably the star we are talking about, the star, the supernova of 1572. It's a star yawned westward from the pole. Ну і, по суті, це, мабуть, та сама зірка, про яку ми говорили, що це була супернова, яка рухалася від Північного полюса в 1572 році. So we are reconstructing now one of the sites of the labs of Tycho Brahe in 3D. І отут ми також реконструюємо зараз одну із частин, значить, цієї обсерваторії і наукову лабораторію.
and the people will be able to enter it and do some of the measurements, and then the other people will be seeing, oh, some scientists are doing something here. Ну, і ми будемо організовувати наш перформанс таким чином, що деякі з наших глядачів зможуть зайти в цю лабораторію, попрацювати з тими інструментами, які там будуть знаходитися, а всі інші глядачі будуть спостерігати за тим, як вони це роблять. So, in short, we will be showing things which have to do with Hamlet, like understanding what was the state of things in those days. Things were changing rapidly. They were in the middle. And by comparing those things, you will better understand what the position of Hamlet was in his days. Тобто, якщо коротко сказати, то ми в цьому перформансі будемо показувати людям, власне, як розвивалося суспільство, наука в ті часи, речі, які змінювалися дуже швидко і які, по суті, міняли ставлення до життя. І ми таким чином хочемо дати можливість відчути нашим глядачам, власне, як відчував і вирішував цю дилему Гамлет, який був на стику цих двох епох. Everything will quickly change. At the beginning of Hamlet, when the king is murdered, the whole nature comes to a standstill because the king is believed to be the minister of God. So touching. Ну, по суті, зміни відбувалися дуже швидко. Ну, от якщо ми згадаємо в саму п'єсу «Гамлет», то там помирає король. І король помирає, і здається, що все життя припиняється, воно, власне, замирає, тому що на ті часи, по такому середньовічному мисленню, король був, власне, центром всього. King James, the king during Shakespeare, I mean the second period, was also at Elsinore and at Tycho Brahe's place. І між іншим, король Яков в часи Шекспіра відвідував Ельсінор, і він, власне, відвідував ту обсерваторію також. And he had long discussions and he wanted to confirm the divinity of the king. І, по суті, там, ну, йдеться про те, що намагалися підтвердити, ну, таку ізвічність королівської влади певними дослідженнями, які робили в обсерваторіях, вивчаючи зірки. So, even Hamlet and Macbeth, the king by the play still is how to say, a minister of God. 30 years later, they are tried publicly and put and executed. So it will be changing very quickly after all this turnaround in scientific, in society, and all kind of thinking. Тобто і в такій п'єсі Шекспіра, як Макбет, і в Гамлеті частково також підтримується та думка, що король є центром всесвіту, центром взагалі всього життя. Але завдяки таким, ну, наступним науковим відкриттям це сприйняття і це розуміння починає змінюватися дуже швидко. Okay, so this is the last thing. So we have these tablets around. You can't see them here, but this gives you an idea. And I think we are at the end of the presentation. So. Ну і на цьому я хотів би показати вам останнє зображення. Тут ви бачите також і ці планшети, які ми використовуємо під час перформансів. Ви бачили, як вони використовуються тут. У вас була змога ними пограти і зрозуміти, як вони діють. Ну і я думаю, що на цьому я буду завершувати свою лекцію, презентацію. So, thank you. Thank you. Thank you.